Місто Стрий, субота, і сьогодні буде екскурсія. Побачите, хто по вулицям Стрия ходить, отак несподівано. Як нащадок прадавнього королівського підкарпатського роду і славного роду Драгосасу, які тут колись керували у нас на Львівщині, Галичини, і вас занурю цікаве, надзвичайно колоритне, історичне минуле нашого міста. Ми ще чекаємо сидіть 5 хвилин. Так, що ми були точними. Як то кажуть, точність, вічливість королів. Ми прочекаємо ще рівно 5 хвилин. Не лишить, щоб прийшов пан король, а свита запізнилася. Ви в прямому ефірі можете ще закликати стріян, які ще... Точно встигнемо долучитися, ми будемо робити зараз прогулянку історичними вулицями міста Стрия разом з історичною особою, а саме одним з правителів нашого міста, який виглядав десь приблизно так, як я зараз виглядаю, нащадком якого я являюся в тому. Де починається екскурсія і де можуть до нас приєднатись по ходу? Вулиця Корчика, 10. Колишня вулиця Зелена. І ми промандруємо, продефілюємо. І завершиться наша екскурсія. Наша основна мета – це привабити увагу стріян з тим, щоб зробити наше місто яскравішим, а нам перейнятися гордістю з те, що у нас таке красиве місто, і в ньому живуть такі цікаві люди. Ну, бачиш, почав розказувати, от, уже прибіжали. Бігуть, бігуть! Аж спотикають. Да, молодці. Звичайно, такі люди, так? Ключ від міста. Так, запросимо наше місто, так? Ключ, всі знали, що є людина, яка має ключ від цього міста, тримає володар ключа, ключа міста Стрия. Ну, що я так? Сюди може чи ні? Ну, як? Бо в кінці у нас буде вікторина, і всі, хто уважно слухали, зможуть, я забув вікторину вдома. Але я по пам'яті пам'ятаю. Я задам вам лише 5 питань, і ви отримаєте 5 подарунків. Все дуже просто. Зрозуміло? Поки що, друзі мої, поки ми ще стоїмо чекаємо, я вам буду ознайомлення буклети, які я вибачте два дня подивитися. Чекаємо ще, так? Трошки чекаємо, йдемо, дорозі нас бузени, так? Фішка буклета в тому, що з однієї сторони зображено місце, яке воно було 150 років назад, а з другої сторони точно на тому ж місці, як воно виглядає зараз. Можете швиденько передивитися. На трьох мовах – українська, англійська і польська. І ми вирушаємо. Ми вирушаємо. Можемо йти так. Ми не маємо вибрати ту вулицю. А повертаєш назад. Це теперішня вулиця Портіка. Названа Портіка. Вулиця Портіка. Перейменована вулицею Зелена. Вулиця називалася Портіка. Була покраєна нашого міста. Саме тут проходить перший банк. Місто мало два. Майдан Ринок на Вишній вулиці і найбільша пожежа зробила практично 85% нашого міста, але, як вірити, що вся причасна є, куди розібрати. У нас до цього австрійський уряд прийняв рішення повністю фактично смуляти. Спробувати, де я маю повністю зроблене полювання, а на той час не існували. От і добре.
60-70 років назад назвали вільним у російським місті. Я в Сукасі трапив до даний тим, що він переліг вот, знаковий історичний показник і крупнішими історією, то, що готується, то, що я скажу. Тому що він цей палац, зараз якого залишилося, ми зараз функційні перетні дні, ці бари невеличкі місця. І коротко, щоб ви зрозуміли, яка це була особа, яка проживала в нашому селі, та дала йому фактично друге дихання, тому що тільки вже казав, у нас знали це кроки. Перший крок зробив звичайно, це Степан Батурій, коли дозволив поляком, тому що поляком євреєм, тому що, ви знаєте, вертаючи раз до євреїв, вони були, в першу чергу, дуже вільними торгашами і мінялами. Тобто вони за що їх любили, але мусили, не любили, точніше, і терпіли, але вони завжди приваблювали гроші. Вони і вірмані пішли конкуренція, і вертаючись ще назад, ради підписи до Мила Галицького, бо я хочу ще раз сказати, а на це, напевно, не хватить не те, що одного дня, напевно, не хватить і цілого тижня. Не дарма Данило Галицький, коли заснував Львів, він першими туди запросив, в тому числі, вірмен і євреїв, які дали послуг, які притягнули гроші, навчили торгувати як містями і зробили місто Львів багатим, ну і все їх будуть накатати. Ми майже до кінця Львів, потім радянське поднило, теж ніби як, те, що нас до нас назвалося, ніби як картата. Хата картата, картопляна хата, щось таке не було, так. Тут був і молодіжний скверик, і стояв пам'ятник Богдану Хмельницькому, потім його перенесли, його мучились, потім було вирішено, що два пам'ятники, які дійсно з точки зору пам'ятник перенесли, то зробили стелу, виробним людям сприяння, зараз вже не стало. І свого часу тут це був молодіжний ніби парк скверик, де були волейбольні майданчики, для спорту, теніс, футбольне, це все. Ну і заливалось взимку, тут була козинка. Так, так. Ми робили козинку, а ми робили волейбольні
волейбольні турніри. Ну і правда, зараз у нас стали теплі зими, тому що тоді, скажімо, ми фактично продовжили цю традицію, тому що після вона була після війни започатковано. Потім ми пробували відробити, ну але відповідно, то знаєте, зараз не можна. 1875 років. І в тому році, коли